Як розпізнати, що у вас відбулося вигорання? Є певні признаки, ознаки, за якими ви можете це продіагностувати у себе. По-перше, це зниження енергії. Ті справи, які ви робили раніше, зараз вимагають у вас більше сил, і все частіше ви відчуваєте прокрастинацію чи апатію, чи небажання їх робити. Друга ознака – це цинізм. Ви можете дратуватися на оточуючих, які нібито нічого такого не сказали і не зробили, але у вас на них агресивна реакція. Третя ознака – це ізоляція. Ви ізолюєтесь від спілкування з людьми і все більше хочете залишатися наодинці. Якщо ви впізнали у себе такі ознаки, зробіть первинні кроки, виділіть час на відпочинок, поспілкуйтеся з близькими про свій стан і зверніться до терапії, тому що цей стан бажано не запускати. За вигоранням може прийти і депресія, а там вже зовсім інший рівень лікування.